Привіт, мої хорошенькі! На сьогоднішньому уроці читання у нас буде аудіювання. Тому попрошу вас дуже уважно слухати текст, аби пізніше правильно відповісти на всі запитання до нього. Я читатиму текст двічі, аби вам краще запам'ятались герої та події, які відбуватимуться у тексті. Текст називається «Дівчинка і ромашка». Ясного сонячного ранку маленька дівчинка вийшла погуляти на зелений лужок. Раптом вона почула, хтось плаче. Прислухалась і збагнула. Плач долинає з-під каменя, що лежав в кінці галявини. Камінь невеликий, але дуже твердий. Нахилилася дівчинка до каменя і питає: «Хто там плаче під каменем?» «Це я, ромашка», – почувся тихий, слабкий голос. «Звільни мене, дівчинко, давить мене камінь!» Відвернула дівчинка той камінь і побачила ніжну стеблинку ромашки. «Спасибі тобі, дівчинко», – сказала ромашка, зітхнувши на повні груди. «Ти визволила мене з-під кам'яного гноту! Як же ти попала сюди, під камінь?» «Обдурив мене кам'яний гніт», – розповіла ромашка. «Була я маленькою ромашковою насінинкою. Восени я шукала теплого куточка. Камінь дав мені притулок, обіцяв оберігати мене від холоду і спеки. А коли я захотіла побачити сонечко, він ледве не задавив мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко!» «Добре! Будь моєю!» – погодилась дівчинка. Подружилися дівчинка і ромашка. Щоранку дівчинка приходила до ромашки, і вони разом зустрічали сонечко. «Як добре мені бути твоєю, дівчинко!» – часто говорила ромашка. «А коли б ти виросла в лісі чи край дороги, якби ти була нічия?» «Я б померла від горя», – сказала ромашка. «Але я знаю, що нічиїх квітів не буває. Вони завжди чиїсь. Ось той маків дзвіночок приятелює з сонечком, а ось та маленька квіточка-незабудка – вона подруга весняного вітру. Ні, квітка не могла б жити нічиєю». Ось такий чудовий текст про дружбу квіточки і дівчинки. Зараз пропоную вам прослухати його ще раз. Адже пізніше я буду читати запитання, тому дуже уважно слухаємо і запам'ятовуємо. Дівчинка і ромашка. Ясного сонячного ранку маленька дівчинка вийшла погуляти на зелений лужок. Раптом вона почула, хтось плаче. Прислухалась і збагнула. Плач долинає з-під каменя, що лежав у кінці галявини. Камінь невеликий, але дуже твердий. Нахилилася дівчинка до каменя і питає: «Хто там плаче під каменем?» «Це я, ромашка», – почувся тихий, слабкий голос. «Звільни мене, дівчинко, давить мене камінь!» Відвернула дівчинка той камінь і побачила ніжну стеблинку ромашки. «Спасибі тобі, дівчинко», – сказала ромашка, зітхнувши на повні груди. «Ти визволила мене з-під кам'яного гноту! Як же ти попала сюди, під камінь?» «Обдурив мене кам'яний гніт», – розповіла ромашка. «Була я маленькою ромашковою насінинкою. Восени я шукала теплого куточка. Камінь дав мені притулок, обіцяв оберігати мене від холоду і спеки. А коли я захотіла побачити сонечко, він ледве не задавив мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко!» «Добре, будь моєю!» – погодилась дівчинка. Подружились дівчинка і ромашка. Щоранку дівчинка приходила до ромашки, і вони разом зустрічали сонечко. «Як добре мені бути твоєю, дівчинко!» – говорила ромашка. «А коли б ти виросла в лісі чи край дороги, якби ти була нічия?» «Я б померла від горя», – сказала ромашка.
Але я знаю, що нічиїх квітів не буває. Вони завжди чиїсь. Ось той маків дзвіночок приятелює із сонечком. А ось та маленька квіточка-незабудка, вона подруга весняного вітру. Ні, квітка б не могла жити нічиєю. А зараз у вас буде 4 тестових запитання, на які вам потрібно просто написати номер запитання і обрати буквочку з правильною відповіддю. Отже, запитання перше. Куди вийшла дівчинка погуляти ясного сонячного ранку? А. На зелений лужок. Б. До річки. В. У тінистий лісок. Куди вийшла дівчинка погуляти ясного сонячного ранку? А. На зелений лужок. Б. До річки. В. У тінистий лісок. Друге запитання. Звідки долинав плач? А. З-під куща. Б. З-під каменя. В. З нори. Звідки долинав плач? А. З-під куща. Б. З-під каменя. В. З нори. Третє запитання. Що побачила дівчинка, коли відвернула камінь? А. Маленьку квіточку-незабудку. Б. Веселий маків дзвіночок. В. Ніжну стеблинку ромашки. Що побачила дівчинка, коли відвернула камінь? А. Маленьку квіточку-незабудку. Б. Веселий маків дзвіночок. В. Ніжну стеблинку ромашки. Четверте запитання. Коли маленька насінинка потрапила під кам'яний гніт? А. Восени. Б. Взимку. В. Влітку. Коли маленька насінинка потрапила під кам'яний гніт? А. Восени. Б. Взимку. В. Влітку. На цьому тестові завдання закінчились. У п'ятому завданні вам потрібно буде записати лише ті слова, які характеризують дівчинку, про яку я вам прочитала у тексті. Добра, милосердна, лінива, турботлива, байдуже. Записуємо лише ті слова, якими ми можемо охарактеризувати дівчинку із тексту. Добра, милосердна, лінива, турботлива, байдужа. Шосте завдання. Установи послідовність подій, пронумерувавши речення за допомогою цифр 1, 2, 3, 4. Коли ви побачите речення, поставте, будь ласка, на паузу, прочитайте та пронумеруйте. Ось речення. Наступне сьоме завдання. Установи відповідність. Знову ж таки, бачимо завдання. І останнє запитання. Чому плакала ромашка? Не забувайте відповідати на запитання повним реченням. Ромашка плакала тому що, або ромашка плакала бо. І обов'язково надішліть нам з пані Іриною свої результати. А тим часом я дякую вам за вашу увагу і прощаюсь до наступних відео зустрічей. Па-па!